Без дебатів. Тихо, мирно депутати ухвалили. Позачергова сесія Слов'янської міської ради ухвалила бюджет 2012. За головний фінансовий документ міста проголосували одразу. Без дебатів та дискусій. Що ухвалили депутати напередодні Різдва Христового? У порівнянні з кошторисом 2011 загальний обсяг доходів збільшили на 70 мільйонів гривень. Тепер про видатки. На 900 тисяч більше місто витратить на органи місцевого самоврядування. У цьому році громада більше витратить на освіту та сферу охорони здоров'я. Також передбачили 26 мільйонів субвенцій з державного бюджету на придбання медичного автотранспорту та медобладнання. А от диспропорція між фінансуванням житлово-комунального господарства та культури дедалі зростає. У порівнянні з минулим роком видатки на комуналку чомусь лишили без змін. А от на культуру місто витратить на 2,5 мільйони більше. Також депутати ухвалили програму «Безпечна освіта». Документ розрахований на 5 років. За цей термін слов'янські школи обладнають 44 тривожними кнопками для виклику груп затримання. На все про все громада дасть 390 тисяч гривень.